людей думає, що ми там їздимо в Індонезію відпочивати, потім повертаються з відпочинку додому на роботу і через кілька тижнів пишуть, нарешті ми вже два тижні на роботі відпочили. Тому ну, це теж спосіб проводити час не відключаючи мозок і не відключаючи якусь активність. І це дуже важливо. Тобто, особливо коли у вас якась сидяча, офісна, не знаю, постійна така прив'язка до роботи, до навчання, час від часу треба там виганяти себе в гори, принаймні.